Маневрував по всій дорозі та ще їхав без мотошолома. На порушника Тернопільської копи звернули увагу в центрі Тернополя на Руський. Коли водія зупинили, то помітили у нього явні ознаки наркотичного сп'яніння. Після запитання, чи вживав чоловік заборонені речовини, той подався на навтьоки. Та ледь не за дві хвилини погоні втікача затримали. 40-річний тернополянин відмовився від проходження медогляду на визначення стану наркотичного сп'яніння. Більше того, чоловік вже попадався на аналогічному правопору порушенні за що втратив права. Після вчорашньої витівки тепер на ньому ще протокол за керування у нетверезому стані та постанова за керування транспортним засобом особою, яка позбавлена права керування транспортним засобом.